В Україні не вистачає лікарів-інфекціоністів, епідеміологів, вірусологів, педіатрів. Таку інформацію оприлюднив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Відчули брак спеціалістів саме у час пандемії коронавірусу. Відтак у МОЗ мають намір проблему вирішити. Планують підходити комплексно від прийому абітурієнтів у медичні навчальні заклади до зарплат медиків. За результатами вступної кампанії в 2019 році, а в 2020 році зараз кампанія тільки набирає обертів, в нас заклади вищої освіти не виконали план прийому на навчання майже на 1000 місць. І це дуже багато, бо це наше майбутнє лікарі. І на сьогодні неукомплектованими залишається близько 5000 лікарських посад. Це велика, одна із самих великих проблем. В Україні професію медика у 17 навчальних закладах здобуває понад 52 тисячі студентів. З них лише 13 здобули статус інтерна. Все через непрестижність професії та малу оплату праці, вважає Максим Степанов. Зараз ми почали це питання вирішувати. Ви знаєте, що починаючи з вересня місяця, в нас чекає з 1 вересня підняття заробітної плати нашим медичним працівникам, і лікарям, і медичним сестрам, і молодшому медичному персоналу. Це те питання, яке перебуває на такому особистому, особливому контролі в президента країни. І це тільки початок підвищення цієї заробітної плати. Ми плануємо з січня місяця, починаючи з 1 січня, ще більше її підвищити. Раніше Максим Степанов заявляв, що зарплата лікаря має бути не менше 20-25 тисяч гривень на місяць.